В ефірі першого ділового новини в студії Анна Кошман Вітаю вас. Вугільний дефіцит триває. Нині на складах центренерго накопичено вугілля в 11 разів менше ніж заплановано. Так напередодні опалювального сезону там нарахували 62,5 тисячі тонн. Тоді як за графіком має бути 710 тисяч. Водночас у компанії запевняють, що зриву опалювального сезону 2021-2022 не буде. Кажуть, провели всі розрахунки прогнозного паливного балансу і уклали відповідні контракти про постачання вугілля. Державні вугледобувні підприємства також пообіцяли постачати для центренерго по 200-220 тисяч тонн на місяць. А ще протягом опалювального сезону має надійти паливо з Польщі, Казахстану та США. «Укренерго» раніше заявляли, запаси вугілля на складах ТЕС залишаються на критичному рівні. При цьому для проходження осінньо-зимового періоду вітчизняна генерація потребуватиме близько 4,5 мільйонів тонн імпортного вугілля. Лобіював олігархічні інтереси та завдавав державі мільярдних збитків. Усе це про колишнього голову нацкомісії з регулювання енергетики комунальних послуг Дмитра Вовка, який тиснув на членів регулятора і змусив їх ухвалити скандальну формулу «Роттердам Плюс, яка в результаті завдала державі збитків на 39 мільярдів гривень. Деталі далі у нашому сюжеті. Лобіював олігархічні інтереси та завдавав державі мільярдних збитків. Колишній голова нацкомісії з регулювання енергетики і комунальних послуг Дмитро Вовк змушував членів регулятора ухвалювати рішення на користь олігархів. Про це повідомила адвокат Агія Загребельська на засіданні суду. Про незаконні дії Вовка свідчать переписки в телефоні та на робочому комп'ютері одного з членів комісії. Там йдеться про те, що Дмитро Вовк жорстко тиснув на усіх членів НК РКП, змушуючи їх ухвалити Нові методики розрахунку формули «Роттердам Плюс, які завдали державі мільярдних збитків, і це ще не всі протиправні дії голови регулятора. Він особисто заборонив комісії перевірити економічно необґрунтовані доходи компаній з групи «ДТЕК». за даними слідчих, збитки за весь період дії формули «Роттердам Плюс становлять 39 мільярдів гривень. Справа в тому, що регулятор включив в тариф на електроенергію, яку виробляли ТЕС групи «ДТЕК», витрати яких насправді не було, на доставку і перевалку. Енергетичного вугілля в Україні спортів в Європі це призвело до зростання вартості всієї електричної енергії. Рік тому Набу повідомила про підозру шести особам, причетним до впровадження формули «Роттердам Плюс, колишнім посадовцям НКРКП і топ менеджерам енергохолдингу ДТЕК. Бо саме в інтересах цієї компанії і діяла формула. Дійшли висновку слідчі. Підбурювання до незаконних дій та несанкціоноване втручання у роботу електронної системи нарахування зарплат державне бюро розслідувань завершило розслідування ще однієї справи, в якій фігурує колишній голова Конституційного суду Олександр Топицький. Більш детально розкажуть наші журналісти. Державне бюро розслідувань поставило крапку у ще одній справі за участю скандального голови конституційного суду Олександра Тупицького. Йдеться про незаконне втручання підозрюваного у роботу автоматизованої системи суду, яка нараховувала зарплати. Тупицький, попри указ Володимира Зеленського про відсторонення з посади, вирішив самовільно покерувати судом і видав головному бухгалтеру незаконний наказ підписати електронні платіжні доручення на виплату заробітних плат та премій працівникам секретаріату КСУ. Для цього колишній голова суду доручив керівнику бухгалтерської служби КСУ за допомогою його особистого ключа з кваліфікованим електронним підписом, незаконно увійти до автоматизованої системи клієнт казначейства Казначийство. Як наслідок, головний бухгалтер конституційного суду здійснила більше 200 несанкціонованих втручань у роботу автоматизованої системи, а також підписала різні бухгалтерські документи. Слідство оцінило дії тупицького і головного бухгалтера КСУ як підбурювання і пособництво, а також несанкціоноване втручання в роботу автоматизованої системи за попередньою змовою. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до шести років. Нацбанк уперше оштрафував колекторську компанію за порушення вимог етичної поведінки. Компанія КредитПромонвест має сплатити більше 100 тисяч гривень за вибивання боргів із позичальника. У березні Верховна Рада внесла зміни до законодавства, і тепер держава карає кредиторів за неетичну поведінку. Колекторів, які надзвонюють боржникам, вдаються до шантажу та погрожують, штрафують за порушення правил ринку. Крім того, працювати без попередньої реєстрації у Нацбанку такий бізнес не має права. На сьогодні в Україні працює 13 офіційно зареєстрованих колекторських компаній. А от український бізнес продовжує зберігати позитивні оцінки щодо результатів своєї діяльності. Про це свідчать дані опитування підприємств минулого місяця. Вони показали, що індекс очікувань ділової активності у вересні становив 53,1 пункт і нині перебуває вище нейтрального рівня п'ятий місяць поспіль. Детальніше про очікування бізнесу розкажуть мої колеги. Вже п'ятий місяць поспіль український бізнес зберігає позитивні очікування. Це відбувається на тлі стійкого споживчого попиту, сприятливої ситуації на ринку та подальшого зростання інвестицій. Свідчать результати опитування Нацбанку. Найбільш оптимістично оцінюють перспективи свого розвитку підприємства торгівлі. Індекс їхніх очікувань зріс до 56,1 з 51,1 у серпні. Вони прогнозують зростання обсягу товарообігу і Закупівлю товарів для продажу. Промислові підприємства також позитивно оцінюють економічні перспективи діяльності. Індекс очікувань становив 52,8 пункту. Респонденти прогнозують зростання обсягів виробленої продукції та нових замовлень на експорт. Налаштовані оптимістично і працівники сфери послуг та будівництва. Також підприємства всіх секторів економіки прогнозують подальше подорожчання своєї продукції або послуг на тлі високих очікувань зростання цін на сировину і матеріали. От збільшення чисельності працівників очікують лише підприємства торгівлі, натомість респонденти промисловості, будівництва та сфери послуг налаштовані на скорочення чисельності робочої сили. 5,5 мільйонів або майже 13% українців мали криптовалюту в 2020 році. Такі дані повідомляє американська компанія Nasdaq. 12,7% – це найбільше з-поміж усіх держав світу, якщо порахувати власників криптовалюту у відсотковому співвідношенні до всього населення країни у 2020 році. Українці заробили близько 400 мільйонів доларів від інвестицій у криптовалюту, і це зробило українських інвесторів у біткоїни одними з найбагатших у світі. На другій позиції після України за даними американських фінансистів Росія там криптовалюта має близько 12% населення на третій сходинці Венесуела із показником трохи більше 10% В Україні почали діяти нові вимоги до оформлення товарно-транспортних накладних. А в операторі газосховищ розповіли про банківський моніторинг газу для замовників, нерезидентів Про ці та інші новини компаній та ринків. Дивіться далі в нашому огляді. В Україні почали діяти нові правила оформлення товарно-транспортних накладних, що зобов'язують вантажовідправника вказувати транспортний засіб та його параметри, довжину ширину висоту загальну вагу, у тому числі з вантажем та масу бруто. Таке нововведення викликає у бізнесменів чимало запитань, оскільки суттєво обтяжує компанії фінансово. У європейській бізнес-асоціації просять урядовців переглянути таку вимогу та скасувати зазначення параметрів вантажівок, адже на практиці у підприємств немає баз даних про габари. Ти автівок і внесення такої інформації буде відбуватися вручну. А це суттєві додаткові витрати, які можуть сягати півтора мільйона гривень на рік. Банківський моніторинг газу для замовників нерезидентів запустив оператор-газосхович України. У компанії пояснюють, за такою угодою, оператор веде окремий облік обсягів газу в заставі та гарантує їх збереження перед кредитонадавачем. Банк, у свою чергу, отримує можливість моніторити обсяги природного газу на рахунку клієнта. Сам же власник може розпоряджатися газом у заставі лише за погодженням з банком. Першою цією можливістю скористалася американська компанія, яка зберігає газ в українських підземках. Ніх сховищах 300 тисяч робочих місць може втратити американський автопром через електромобілі вже до 2030 року. Про таке йдеться в доповіді тамтешнього інституту економічної політики, присвяченій ринку зайнятості. Експерти вважають, найбільше вакансій втрачатимуть через фундаментальну різницю у виробництві бензинових і електричних автівок. Так, збірка електрокара потребує на 30% менше ручної праці, адже там значно менше рухомих елементів. До того ж, значна частина ключових детал виробляється в Азії між тим у Білому домі. Розраховують, що до 2030 року щонайменше половина всіх нових автомобілів, які продаватимуться в США, будуть електричними для прискорення електрифікації транспорту. Провладні демократи висунули програму з підвищення податкових пільг за придбання електромобіля з 7,5 до 12,5 тисяч доларів. Утім, додають економісти однією лише стимуляцією споживчого попиту питання не вирішити та пропонують підтримати місцевих виробників. а саме, що 4,5 тисячі податкових пільг будуть виділені, якщо автомобіль зібрали на території Сполучених Штатів, і ще 500 доларів, якщо всередині країни був виготовлений акумулятор для електрокара. Авіакомпанія Катар Ейрвейс поверне на маршрути великі авіалайнери Airbus А 380 Літаки відомі своїми двома повноцінними палубами та оснащеним першим класом. Ще в травні генеральний директор перевізника Акбар Альбакер назвав купівлю гігантських суден помилкою у формуванні повітряного парку, адже година польоту такого лайнера обходиться у 29 тисяч доларів. Тоді як той самий час перебування в повітрі Боїнга обходиться вдвічі менше торік у липні. Qatar Airways оголосили про припинення всіх польотів, на яких були задіяні Airbus a 380 Їх було 10 літаків. Утім, корективи внесла ситуація з іншими авіалайнерами Airbus a 350 на яких спеціалісти виявили прискорену деградацію обшивки під фарбою загалом у 13 літаків. Нині влада Катару заборонила їхню експлуатацію, поки техніки не усунуть проблему та не виявлять причини її появи, а поки розконсервують лайнери моделі А-380. Сяд із понад півтисячою крісел на облавку. Ці борти сподіваються в керівництві. Частково покриють дефіцит крісел, який виникне за відсутності 13 списаних літаків. Суд визнав винувати, масуратники підтримали чимало провідних політиків Франції, як правого, так і лівого спрямування, не згодні з вироком експрезиденту Ніколя Саркозі. Один за одним у пресі висловили йому свою прихильність. Адвокати ж вважають, так суперники намагаються відсунути Саркозі від великої політики та розчистити собі шлях до влади. Подробиці дивіться далі. Нинішня влада Франції добивається, щоб Ніколя Саркозі не балотувався знову на президентських виборах. Саме так коментують судові вироки сам експрезидент Франції та його адвокати. Наступного року країна обиратиме президента, але Саркозі висуватися не зможе, адже відбуватиме покарання за фінансові махінації. До слова на тих же президентських виборах у 2012-му. Та підтримують його нині не лише юристи. На захист Саркозі стало чимало. Політиків, а найбільше правого спрямування, голова Паризького регіону Ільде Франц Валерій Пекрес назвала його великим президентом. Голова ради регіону Оде Франц Ксав'є Бертран заявив, що вважає Саркозі своїм другом. А лідер фракції республіканців у національних зборах Крістіан Якоб взагалі переконаний, що президентство Саркозі національна гордість Франції. Голова лівого флангу Жан-Люк Меланшон, який сам безуспішно змагався за президентське крісло а нині очолює. Рух «Непідкорена підкорена Франція, нагадав, що на початку року суд виправдав колишнього прем'єр-міністра Едуара Баладюра у справі за аналогічним обвинуваченням. При цьому його компанія, начебто, фінансувалася за рахунок відкатів, отриманих від продажів зброї Пакистану та Саудівській Аравії. В свою чергу, нинішній глава уряду Франції Жан Кастекс заявив, хоч і підтримує Саркозі по-людськи, адже знає про його відданість Франції, коментувати рішення незалежного суду немає ані. Ні права, ані компетенції. І на цьому наш вечірній випуск новин завершується. Дякуємо за увагу. Залишайтеся надалі з нами.